Что за чертовщина? Эй! Эй! Вы меня слышите? Борется. Конечно. Там он у себя борется. А тут вот сиди и жди. Ну что за тон, а? Человека понять можно. Он жить хочет. Ты сними их вот так, пока мы приедем. И все, не забивай. Ну звук же тоже записывается. Там за окном. Последний раз в этой жизни. То, что не надели, будем надевать на целую церковь. На час. Я подошел, на час. На час. Кого-то как. На час, кого-то как. Ну что, будем идти, а задам. О, ты бег! Я заезжал до него. Так ты читай правильно. Мне вообще написали дід Паша. Чуєш, сьогодні какао, ще в нас із баба клоун, ще йому за кошти. Там написав дід Петро і баба Надя. Знімай, знімай, все снімай. Перепутали, машину взяли. Начався тост, перевелося, все, давай. За що ти казав? За те, що її подзвіння важені. В темних підвалах время сміялось над п'яною любов'ю. В чёрных очках красное солнце чувства сжигает, ветер разносит этот прах по земле. Но я не ветер, и я не солнце.
сердце, я любовь. Я исчезну, чтоб вернуться за тобой. Самое главное, чтобы здоровье было. Там у вас, у ваших діток, батьків, щоб могли вас просто вирадувати. Батьки вони радувались. А за це Ігоря рука. Давай. Ще один чувак входить в наші ряди. Я довольний, що ти молодець, що ти правильний поступок робиш. Це мені казалось. Мой двигатель тела замедляет свой ход. И так незаметно ты бесследно исчезла. Но я помню твой голос, кричащий мне вслед, что я не ветер, я не солнце, я любовь. Я исчезну, чтоб вернуться за тобой. Я не ветер, я не солнце, я любовь. Я исчезну, чтоб... Я дуже радий тебе приветствовать. Бачить. Чесно. Хто ти мені будеш питати? Дід, блядь, двоюрідний. Дід Павліка, навіть на свадьбу приходять. Ні, там було написано «Дед.Паша». Я не дитя, я не сон. Я Я трошки дурний, Мало в нас солі. Ні, вони зараз будуть на нашому костюмі м'ясо жарити. Рома, я не в Верховній Раді, повторюсь, шутка не була, але... А ти точно не в Верховній Раді? Ну, почти. Ну, я думаю, це почти. Три. Це десь рядом? Да. А усики та депутатські десь? А усики ми сьогодні побреємо. Один уже був з усами. Ставьте себе з Дашей високі цілі і більші, в них легче вам не попасти. Не сняв. Рома вже попав в ці цілі. Всі, які можна. Рома, не сняв. А чого ні? Ай, блядь, я не цвалю. Свій пацан знає, що робить. Знає, куди цілити. Набрався на всю життя. Я не гнав. Я просто задки здавав і заїхав у чувака, блядь. Мене батарею вже не залив. То виключив нахуй. Нахуй ти музику тут включив, блядь. Біжайте, блядь. Та ми ж, сука, не хочемо пити. Та не хочемо, звісно. Но... Диви, того грає, того, блядь, що це за мозгайовство, блядь. Стум, виключай. Знаєш, така включай. Пословиця, пути Господні не сповідів. То я виключаю, більш не просить мене. Не суди ближнього свого, будеш чистий. Ромчик. А кого, сусіда? Кому пітлю? У колесі знайдеться. На бехі ось у нас. А, на тебе? Ти мені знімаєш. Це п'ять знімає, блядь. В карту пам'яті я теж займається. А на той варіант? Як не той варіант? Так, на той телефон. Ну тоді давайте вийти. Я думаю, нам стоїть випити. У нас сьогодні повод. Випивай. Дуже важливий. На руках у мене випивай. Джастін Бібер, брат. Він Джастін Бібер? Не. Джастін Бібер. Чи як буде? Джастін Бібер. Дождя.
Давайте. Блять, с трех сторон снимай. Ем, кажи тост. Ебитоньки. Кажи тост. Кажи тост. Я выключаю. Ну я скажу, что я скажу. Щоб у нас все класно було. Скажи, хлопці, правда додому? Щоб діти були. Бачиш, що я тост прощаюся з собою. А зачем усложнять те, що... І там тебе узнав, хто буде? Да. Що буде? Не скажеш? Не кажи. А, понятно. Дюрчик? Дівка, дівка, поїдь, ми придемо. Ви це саки, дівка. Сделай погромко. Собираем. А всю мощь уже, блядь. Нема динамиков, давай. Забираем. Ну, забираем. Оставляем. Ты с собой хочешь все забирать? Нет, все дома. Это мыски все сюда. Нет, мы все дома будем. Чуплам, барадарам, вишкам, шачиварнам, чатурбудям, прасаннавадам, дяек, сарвавикно, пачанте. व्यासं वशिष्ठनवतारं शक्तेः पौत्रमकल्मषम् पराशरात्मजं वन्दे शुकतासं तपोनिधिं व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः अविकाराय शुद्धाय नित्याय परमात्मने सदैकरूपरूपाय विष्णवे सर्वजिष्णवे Выпьем за любовь. Моей не было. Да не твою. Да не твоя, блядь. А кого это не вечерин? Роме скажи, хоть кто Роме сказал, Рома, выпьем за любовь. Шо? За хороший тост. Ну, Рэмми,
Садайка рупа рупая Вишнаве сарвадишнаве Ясья смаранаматрена Денма самсара бандханат Винучьете намастасмей Вишнаве прабха Вишнаве Ом намо Вишнаве прабха Вишнаве Шри Вайшампая Навача. Пишешь на такси или на такси? Ты вызвал сюда? Не, мы тебя слышали, да. Ну то что ты Все. Мы там прощаемся на этой веселой ноте. До следующих встреч. До свидания. Все.